продукція, особливо рання, вона є шокова для нашого організму. Продукції, яка, вроді би, є невластива на даний момент, може викликати збій у роботі шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, ендокринної системи. Чому? Ну, тому що ми починаємо споживати вітамінно-мінеральну бомбу. Це є перше. Друге, продукт треба вміти підготувати. Його треба якісно помити, обов'язково, і не в великій кількості споживати, не дориватися. Якщо ми говоримо про безпеку харчових продуктів, відслідковується лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи, ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про овочі, це є ураження грибковими захворюваннями, щось дивить органолептично тільки на зір і на дотик. І хімічний метод – це є визначення нітратів. Ми споживаємо якусь ту продукцію, і в нас є засвоєння і виділення, так само і рослинна продукція. Дещо вона засвоює, дещо виділяє. І на даний момент ми відслідковуємо тільки нітрати, а солі важких металів, залишки тих речовин, які приміняються як отрутохімікат для паразита, вона не відслідковується в організмі. Вона в деякому масі, але так як проходить метаболізм у рослинній продукції, утворюються нітросаміни. Це є такий препарат, це є така речовина, яка в процесі життєдіяльності рослини утворюється, яка викликає шкоду для організму. І от цей нітросамін, це є, до речі, дуже сильний канцероген. Якщо ми, щоб куриво викликає онкологію, там треба певний час, може роки, щоб викликати якісь зміни, воно може бути в пару разів прийнято, оцей нітросаміни, який є, і людина буде вже пацієнтом онкодиспансеру. Була рами, так? Та ні, не дали. В обласній раді. Який в обласній?